Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь Галкліп. Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у Галкліпі ми продовжуємо розмову з народним артистом України Григорієм Мароновичем Драпаком. У моїй програмі. Після повені в Карпатах ходять МЧСники на подвір'я до Гуцула. Він лежить на гармошці, грає, а двері вигортає. Та вони кажуть: бійся Бога, хлопе, як тобі не встидно? Жінка бідна робить, а він сидить, розумієш, на гармошці грає. А Гуцул встав, а я винен, що вона на гармошці не вміє грати. Пам'ятаю випадок, ми в Трускавці, на Трускавець, це з'їжджається все СНГ колишнє. Горчинський, всі його знали. Всі знали, червоні троянди, троянди на пероні, здравствуй, чужая милая. Це було, жінки там летіли з букетами. Він входив в такий кураж, що він забував, що я сиджу за кулісами, чекаю свого виходу. Він міг так завестися, публіка аплодує, його сприймають. І я ніби, якщо так розібрати, десь після отакої пісні я вже повинен виходити, йде ще пісня, ще. І я йому отак махаю. Він так: ой, я ж забув, тут ще грішаю. І він мене вже запрошує на сцену. Ми взагалі були унікальні з ним випадки. Анатолій Аркадійович, він був цікавий чоловік, він для нього гроші. Це було щось таке, він не знав, що таке, він знав, що є долар. Але як цей долар, який там курс? Йому було це все до лампочки. От настільки проста, знаєте, от проста, безкорисливий. Він знав, що йому мають щось заплатити. І я пам'ятаю, ми в Ужгороді концерт. Відпрацювали, нас привезли на вокзал, дали нам квитки, ці організатори концерту. І ми повинні на київський поїзд, Ужгород-Київ, сісти і їхати додому. І ми сіли. Я взяв якісь газети, Анатолій Аркадійович сів, а змучені, бо ранком ми приїхали, пізно лягли. І десь він задрімав. Я зачитався газету, але бачив по часу, вже би мав би поїзд бути. Я кажу, йдемо, я проснувся, кажу, давайте виходимо. Ми виходимо на перон, поїзда немає. Я кажу, а де тут поїзд, посадка на Київ? А він поїхав. Йолки, квитки на руках. Що робити? А нам кажуть, тут таксі, а він такий круг там робить, їде до ЧОПа, і в ЧОПі ще десь годину стоїть. Ми таксі, і я пам'ятаю, цей таксіст, ми кажемо, скільки, щоб до ЧОПа, до поїзда? Він сказав, $10. Я не пам'ятаю, по якому курсу тоді був. Я кажу, добре, поїхали. Анатолій Аркадійович до мене каже, а це багато чи мало? Він не знав, його це не цікавило. І ми в таксі, яка ніби недорого, і ми в таксі проїхали, поїзд прийшов, ми сіли, зайняли свої місця, ще якісь їхали молоді студенти. І Анатолій каже, звичайно, гітару, і пішов. І він так, 2-3 пісні, і я 2-3 анекдоти. Ми до Тернополя. Від Ужгорода давали такий собі легкий спілкування таке з людьми. І це набивалося. Одні відходили, другі підходили, ще ми ще раз починали. Куцюлим, тоді як прийшов в театр, він вже такий Куцюлим був. Це єдиний чоловік, який він і Бодя Кирилюк у філармонії, вони читали гумор. Вони читали добрий гумор, розумієте, і як це зайняти свою нішу між ними. Це було надзвичайно складно, тому що глядач привик, от є Куцюлим. І він мене, і він пускав мене, я будем так казати. Він міг сказати, в сторону,
Але Мирослав Петрович мене пускав в концерти, він пускав концерти, дозволяв, а потім, він взагалі унікальний чоловік був. Ми з ним, ми просто дружили, знаєш, я міг йому як, ну, як батькові, як колегові, от десь у нас такі були відносини, пожалітися на щось. Він мені міг на щось пожалітися, а в нього ж неперевершене почуття гумору, неперевершене. Він такі перли видавав. І це також вплинуло десь на формування мене як особисто, як актора. Ми багато з ним, вже потім я його запрошував концерти. От десь я робив якісь великі концерти, і я його, і кажу, Мирослав Петрович, тут оце, то він каже, ну а текст? Я кажу, нема тексту, нема, треба грати, потрібно імпровізувати. Я пам'ятаю, ми робили тут в Тернополі такий концерт, що я виїжджаю машиною, а він як гаїшник зупиняє. І хлопці з Франківська були. Були з Франківська, побачили, Богдан Сташків каже, давай оце всю цю режисуру, що ти зробив, давай у Франківську зробимо. Ми приїхали у Франківськ. А та машина не може виїхати на сцену, не взяли воза. І я на возі, там хлопці, ну жартими це все. І Мирослав Петрович грає цього гаїшника, і він зупиняє воза. І це ще смішніше вийшло. Просто, і знову Мирослав Петрович мене дуже прищепив, як тепер кажуть, до рибалки. Ми їздили на рибалку. І десь ми приїхали на став, де не можна ловити, прийшов сторож, ми там, він каже, я бачу вас по телевізору, і я календарик цьому сторожу. Ой, добре, а дайте, бо я, в мене там сусід, в мене там родина, діти, і я ці календарики роздаю. А Мирослав Петрович так в стороні сидить, сторож пішов, каже, в тебе багато ще тих є образочків. Яка та ще є, яка, що Мирослав Петрович? У мене є ще 6 ставків, куди ми маємо поїхати, щоб було що роздавати. З тим спокоєм. Це так сміливо, я згадую такі речі. От це, якщо так, в театрі і після театру вже. Потім багато з Іваном Мацялком ми працювали. От Іван, на жаль, знову покійний. Він тоді з Львова переїхав у Тернопіль, Світозари, він, я. І ми дуже багато концертували. Ну тоді вже це ми вже вийшли на таку велику професійну сцену. Багато, великі концерти, такі благородні. Я дуже з Іваном Мацялком любив працювати. Він дуже інтелігентний чоловік. Він такий інтелігент, він красиво. Як моя жінка казала, Оля каже на нього, Боже, Іван, як виходить на сцену, як пава. От він так, він благородно це робив. І навіть після концертів це спілкування, в якісь вечері, це було настільки красиво, настільки благородно. Потім мене доля звела ще з одним Іваном Поповичем. Це також така, ну, з Поповичем. Він казав до мене, придурку, чого ти тут сидиш, поїхали зі мною. І ми поїхали, я всім кажу, що взагалі на естраді вже такий великий, десь Анатолій Аркадійович і Іван Попович. Попович мене потягнув в шоу-бізнес, як це тепер називаємо. Ми з Поповичем маса, що ми з ним проїхали, що ми з ним проїхали і які концерти. Уяви собі, що ми вдвох, одна з двоє, ми працювали цілі стадіони. Стадіон! Ніяких балетів, нічого, одна з два. Бо одна справа – зал, коли в залі люди сидять, а це стадіон, це сотні, там тисячі людей, то й п'є пиво, то їсть морозиво, і це потрібно тримати. І він каже до мене, пішов, я кажу, скільки часу? Півгодини. І я встаю, і давай. І я чую, і стадіон дихає, і стадіон працює, і він на мене, є контакт. От ми з Іваном Поповичем це… Це просто такі речі, які просто не поясниш. І жарти, Боже, я вже потім про нього анекдоти розказував. Знаєте, Іван все каже, от як жінка мого друга, для мене не жінка.
Але якщо вона дуже красива, то він для мене не друг. Я пам'ятаю, ми приїхали в Закарпаття, а там дуже багато циганів. Вони зразу біжуть, просять копійки. Дай пару копійок, чуєш? Я Попович, для них авторитет. І він під'їжджаємо до якоїсь площадки концертної, і він каже, йди розміняй пару гривень, бо зараз будуть бігти. І він на яр міняв таку пригоршу копійок. І їх летить, чоловік 20, брудні такі, Іван Попович, дай пару копійок. Вони кажуть, ну вставайте в чергу, всім пороздавав, каже, все, більше нема. А й таке малетке біжить, дай ще мені. Він каже, пішли ви в баню, я вам всі копійки роздав. Він каже, а це не. Кока, дай папірові, ми все поділимо. Такі були перли. А потім я про нього десь народився. Це невідомана історія. Ну, просто ми приїхали, працювали на Франківщині, коли була велика повінь. Ми з Поповичем приїжджаємо. І Іван каже мені побритися, а взяв електробритву, а світла нема. Нема електрики, вибито. Там біля сцени десь потім поставили якісь, ну, цю електростанцію, чи як вона там називається, щоб давало ток. І він каже, я так не вийду на сцену не побрити. Каже, в нас тут Гуцул Петро, котрий всі голий. Де Гуцул Петро? 2 метри ростом і здорові плечі. В руках несе опасну бритву. Підходить до Поповича, каже, лягай. Іван подивився на того Гуцула, на ту бритву. Ліг на таку лавку. То його раз помилив. Підголив, ні одного порізу Попович піднімається, так парфумує, пшіка. Пане Петре, каже, я півсвіта з'їздив, каже, на мене перший раз належучи бриють. Він каже, що то дивного, ти також перший живий, кого трогаю я бриють. Такі парадокси, і я це навіть в концертах використовував. І так, оце таке знароджене десь життя воно все йде. У моїй програмі. Я дуже люблю Тернопіль. Я дуже люблю. Це таке моє місто. До мене колеги приїжджають, я їх воджу, показую. Вони кажуть, це щось незвичне місто. Про нього мало дуже інформації щось є. І по-друге, я коли їду, десь виступаю, працюю в концертах, я десь прошу ведучих, якщо я сам не веду концерт, я прошу так сказати, що гість з Тернополя. Звання це вже там, ну, але щоб люди знали, звідки я приїхав. От що я із Тернополя, що я і галичанин, отакий, твердий, впертий чи як там. І, ну, дійсно, я багато їжджу, я, як відкрили нові ринки збуту своєї продукції. Я багато працюю на сході, я багато на півдні працюю. Ну і знову за кордон я їжджу. Я останні поїздки за кордон, це з Олегом Кульчицьким, львівським скрипачем, ми працювали в Америці. До речі, Саша Храпливий, колишній басіст з гурту «Світозари», виставляв нам апаратуру. Прекрасна апаратура, дуже гарно, все комфортно себе почували. Це ми працювали. І от буквально місяць, напевно, я був в Канаді. Але це був перший раз в Канаді. Тому що в Америку я вже але в Америці дуже багато разів я був там вже, знаєте. В Канаді я був перший раз, я працював в сольні концерти. Сам один як пальчик. І було хвилювання, я переживав. Виявляється, що мене в Канаді дуже добре знають. Там десь мої диски гуляють, там вони вже це слухали. І були якісь там репліки з залу. А ще прошу пана Протору скажіть. Прошу. У них така цікава своя мова. Перед концертом український народний дім. Ну, дай Бог благо тій старій діаспорі, яка збудувала оті українські доми, церкви, яка зберегла прекрасну культуру. Українці в Канаді в великому авторитеті, тому що кажуть, що вони підняли сільське господарство Канади. Бо якщо Канаді 140 років, то українській діаспорі 100 років. В Канаді. Це приїжджали бідні вуйки з села, везли з собою у мішечках насіння. І там в Канаді це все викорчували ліс і тяжко робили, дуже працювали тяжко.
Но, і, ну, я до чого, я так перескакую, бо ну, емоції, враження надзвичайні. Перед концертом директор цього, ну, де так казати, директор, не знаю, як він там називається, із старої діаспори, який вже, як вони кажуть, роджений у Канаді. Роджений у Канаді. Але він українець, добре володіє українською мовою. Правда, в них вже мислення таке канадське, вже дещо вони не розуміють нашого того життя. І він каже, попрошу, пане Сміхоланцю до мене, чи можна у вас взяти мікрофон? Я кажу, прошу. Я даю. І я от тут я відчув, що я серед українців. Тому що українець бере і зразу починає пальцем так по мікрофону. Бу, бу, бу. І це все чути, да? Оце українець, поки не помацає, не попро... він не повірить, що мікрофон включений. І каже, а там паркування біля цього будинку, народного дому. І, шановне панство, прошу пересунути машини. Пересунути, да? Мені це так сподобалось, не перепаркувати, і називає там номера. І я виходжу на сцену і з того починаю, кажу, слухати. Покажіть мені тих чоловіків, котрі пересували машини, взяти і пересунути. І зал почав сміятися, і так дуже гарно. І що мене дуже в Америці, у Канаді, я був приємно здивований, просто був здивований. Мене повели в Отаві, столиця Канади, біля будинку уряду. Прекрасний будинок уряду, якби з таких трьох блоків він складається. І я подивився, що ми краще живемо, як канадійці. В них біля будинку уряду нема ні одного мерса, ні одного мерседеса, ні одного джіпа нема. Стоять скромні машинки. Ну і що саме цікаво, в них біля будинку уряду паркування, парковка для роверів. Це міністр спісів на ровер, ну, покрутив педалі, приїхав і поставив ровер. Розумієте? І я собі подумав, йолки, та в нас біля Верховної Ради, біля уряду, та нормальні машини. Значить, ми краще живемо. Ми краще живемо, як та бідна Канада. У них навіть, розумієте, от сніг випав, в них, це ж північ, і в них сніг, вони якісь ненормальні. У них навіть не чуєш, що зима, асфальт сухий. Снігу нема. От бачиш, там на полях, де от всюди сніг, а на дорозі нема. Ніякого ожеледиці в них нема. Не відчуваєш, що це йти зима, що то їдеш, і зараз може тебе десь кинути, занести. Ямів на дорогах нема. Також ненормальні. Вони такі, такі вони там канадійці. Я такої оказії не мав ще ніколи. Вчора кума стрів. Ну, звісно, як люди поволи, частувались, балакали, оселедця вм'яли, політичні суперечки вести вже почали. Сам не щувся, як додому приплівсь, майже зранку. Конституція сімейна зустріла на ганку, мов статуя правосуддя. В одній руці палка, в другій її реліквія, до тіста качалка. Так примружилась вузюнько, що не треба й стрічки, що в'язать на карі очі. Лис скривила личко, як заснув, не пам'ятаю. Не встиг закрити рота і наснилось. Мамо рідна, наче я над плотом, над криницею літаю, уже внизу хата, над селом вночі літаю, мов ікар крилатий, і лечу, лечу, світає, край неба палає, десь вдалині ще не вмерла Україна грає. Он догані до сусідки самічкого рана, якась сила невидима потягла Штефана. Що з людями любов робить? Не виспавсь, холєра, а не суне предогані, бо веде Венера. А з Оксаниної хати нишком йде додому сторож Вася. Вже здав вахту, на обличчі втома,
видно все, хто з ким, хто в чому, що то значить небо. Хоч так все село знає, що й бачить не треба. А в Миколи на городі щось знайоме. Юля перегнулась через стіни і краде цибулю. Рідний краю, милий раю, дивись, я злітаю, наче жайворонок в небі ген, до тебе краю зиркнув вниз, очам не вірю, дух забило млію, там Тернопіль, там Бердичів, а там стольний Київ. Раптом зустріч, літак поруч, всі знайомі лиця, президент з вікна гукає, куди летиш, Грецю? А ви куди? В Краснозв'язну. Мушу, каже, друже, з газом вирішить проблему, бо нагальна дуже. О, Миронович, послухай, хоч просить не гоже, чи не міг би ти, я з льоту, вибачте, не можу. Ну чого він, я подумав, голову морочить? Певно, гривню чи десятку позичити хоче. А він, чуєш, поки буду я умовлять Газпрома, може б ти поміг, дав раду тут за мене вдома. Які діла, це розплюнуть. Не хвилюйся, Вітя, все зроблю. Ну що, я перший день живу на світі. Розминулись, а я й мислю, мов хтось надоумив. І він літає, певно вчора теж вечеряв з кумом. А внизу здуріти можна, по всіх селах діти рідних батьків проважають десь на заробітки. Плачуть жінки на Волині, плачуть у Карпатах, і мчать буси за кордони, а де підіймати в Італіях та Іспаніях побут та культуру. Задивився я і з розгону, як врізався у мура. Матюка загнув крутого, кожен його знає. Паду вниз, поперед себе, на ходу читаю, букви вчеплені з бетону на стіну фасада. Зверха Банкова, а нижче Верховна Рада. Друге дихання вімкнулось, не вмру, не загину. Скільки люду порядного билось об ці стіни, шахтарі, пенсіонери. І мов війна птаха, залітаю не у двері, а у вікно. Під дахом. Зал засідань. Я над ними. Блін, не вірю знову. Вперше, люди, я над ними. Аж підняло мову. Їх 400 в залі. І всі мільйонери. А такі бачоньки зверху, як жучки холєра. Ситі, горді, годовані, не дуже на вроду. І оце вони гендлюють долею народу. Запишало на це табло, щось натискають кнопки, а в крісла заледве влазять розтовстілі хлопці. Третій термін в парламенті просиджують лежні. Оці точно від народу дуже незалежні. Залетів я до Кабміну, знову Верховну Раду. Вийшли всі, кажу, шикуйся, роздаю наряди. Роблю фракції з вас зараз робочі бригади. Бачу, хлопці крутять носом, щось не дуже раді. На селі у нас занепад, шахтами проблема. Господарство як піднімемо, от тоді візьмемось і прийматимемо закони. А зараз, панове, буде так. Послухай, Ганю, Герман, ну припини розмови. З Януковичем ви таке, ніби малі діти. Значить так, товаришочки, кохані бандити. На поля Кравчук і Суркіс, Кучма, Потепенько, Шкіря, Голуб, Грач, Звягільський, Мартинюк, Кругленький. Моргає носом і ніби не чує. І Ківалов з вами їде, хай буряк тасує. У забій на шахту решта усенька громада. Старший групи той, хто старший у Верховній Раді. Встряв Литвин. Дозвольте, Грицю, звісно, якщо можна.
Узять з собою транзистора, ну чи магнітофона, ну щоб музика, щоб не сумно, чи якісь новини. Ну, як не виконати прохання, я ж бо теж людина. Принесіть, кажу, касети, хлопцям подаруйте диктофон ось Мельниченка. Слухайте і кайфуйте. І тут раптом обізвалась Карпачова Ніна. В Європейський суд подам вас по правах людини. Звісність люди заслужені, у всіх є медалі, а ви в шахту їх? Тихіше, бо пошлю ще далі. Є ще якісь питання чи прохання може? Ні? Гайда тоді до праці. Помагай вам Боже! Сьогодні в гостях у Галкліпу був народний артист України Григорій Миронович Драпак. З вами був Анатолій Крохмальний. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому Західній Україні музичному центрі «Бастер». На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.